Салям алейкум, доброго вечора. Ми продовжимо інформаційний ефір на телеканалі АТР. Я дякую, що ви залишаєтеся разом з нами і довіряєте нам. Мене звати Аліна Блохіна і нашим гостем сьогодні буде Максим Нефьодов, перший заступник міністра економічного розвитку і торгівлі України. Незабаром він з'явиться у цій студії. Ну а поки переходимо, власне, до також актуальних тем та обговорення. Народний фронт слідом за блоком Петра Порошенка вирішив голосувати за призначення Смолія главою Національного банку України. Власне, про це повідомив член фракції Павло Пинзеник за підсумками зустрічі Народного фронту із паном Смолієм. Вирішили підтримати його кандидатуру, але попередньо заслухати звіт Гонтарєвої, власне, зазначив Пинзеник. Народний фронт, власне, 27 лютого проводив зустріч із кандидатом на посаду глави НБУ Яковом Смолієм. Раніше, 26 січня, аналогічне рішення ухвалила фракція блоку Петра Порошенка. Ну, а, власне, спікер парламенту закликає фракції завершити усі політичні консультації, щоб 1 березня затвердити голову Національного банку. Власне, головним претендентом на пост голови НБУ після того, як Валерія Гонтарєва заявила, що йде у відставку, став Яків Смолій. Про це та більше будемо говорити зараз із економічним експертом. Євген Невмержицький з нами на прямому зв'язку телефоном. Пане Євгене, доброго вечора. Чи чуєте нас? Доброго вечора. Так, добре чую. Пане Євгене, власне, хотілося б почути вашу оцінку того, що відбувається із керівництвом Національного банку України, безпосередньо кандидатура пана Смолія. Як ви, власне, ваша думка щодо того, наскільки він буде, якщо його призначать, виконувати всі свої функції, і наскільки він є вдалою кандидатурою на цей пост? Прошу. Для голови Національного банку дуже важливо демонструвати стабільність. На сьогоднішній день за каденції пана Смолія, після того, як пані Гонтарєва пішла у відпустку, ми спостерігаємо саме стабільність грошової нашої національної валюти, грошової одиниці. І це дуже важливий фактор для сподівань на відновлення економіки. І враховуючи політичну ситуацію, враховуючи економічну ситуацію, яка має місце в країні, чвари з приводу призначення голови правління Центрального банку, вони зовсім зайві на сьогоднішній день. І, на мій погляд, дана кандидатура є найбільш прийнятною, тому що ця кандидатура вже підтвердила те, що за його каденції гривня залишається стабільною, і ми будемо мати сподівання, що і в подальшому гривня і грошова відповідна одиниця наша буде залишатися стабільною. Тому ця кандидатура найбільш прийнята, на мій погляд. Ну, з огляду на те, як вже представники більшості висловлюються, власне, про бажання призначити пана Смолія главою Нацбанку України, то більше у нас ніяких сюрпризів не буде. Вочевидь, інших кандидатів ми не побачимо? Знову ж таки, в нас є інші кандидати, які є дуже фаховими, ну, наприклад, пан Гулеєв, План Оржовітін або Лавренчук, які мають дуже гарний послужний список і, відповідно, репутацію і фах, які себе зарекомендували, але будь-яка інша кандидатура на сьогоднішній день, ми можемо сподіватися на якийсь кращий розвиток, але інша кандидатура може викликати саме ускладнення в призначенні цієї кандидатури, і тому, на мій погляд, найкращий варіант – це вибір стабільності. Тобто те, що ми на сьогодні маємо. А фахівці в нас, звичайно, є і дуже гарні кандидатури на цей пост. Але щоб уникнути ускладнень і подальшого затягування цього питання, яке дуже важливо, Національний банк вже більше ніж півроку залишається без призначеного голови і виконує ці функції відповідно особа в якості виконуючого обов'язків. Тому, на мій погляд, я повторюю і підкреслюю, що заради стабільності варто залишити цю кандидатуру, щоб вона була затверджена Верховною Радою.
Пане Євгене, власне, а коли ж будемо, як гадаєте, спостерігати безпосередньо звіт пані Гонтарєвої? Чому так затягується, власне, процес її представлення, її результатів роботи у парламенті? І що ми можемо там почути, як гадаєте, безпосередньо, коли вона з'явиться у сесійній залі перед парламентаріями? Питання в тому, що діяльність пані Гонтарєвої, вона описана в документах майже всіх видів правоохоронних органів, тобто є рішення судів щодо неправомірного позбавлення ліцензій, наскільки я пам'ятаю, 9 банків, є рішення Генеральної прокуратури про відкриття кримінальних справ, є рішення судів про відкриття кримінальних справ, і є свідчення і аналіз економістів, цих свідчень, їх сотні, є висновки, скажімо, четвірки аудиторської, це PricewaterhouseCoopers щодо приватизації Центрального банку, тобто діяльність даного голови, результати цієї діяльності, це вони дуже і дуже негативні, і підтверджень цьому дуже і дуже багато. І знову ж таки, я дуже сумніваюся, що зараз ці, ну скажімо, діяння, які мають всі ознаки злочинів згідно нашого кримінального законодавства, вони не будуть відповідним чином розслідувані відповідно до тих політичних умов, які ми на сьогоднішній день маємо. І, на мій погляд, це не на часі, краще розвивати систему, тобто хай вона вже будь-що б сказала, навряд чи це викличе у економістів щось інше, ніж посмішку, але є такий порядок, і він має бути дотриманий, цей порядок, і залишення відповідно у якості голови Центрального банку на посаді пана Смолія, це ще раз може підтвердити, що не буде усіх цих порушено питань щодо законності діяльності попередньої і таке інше, буде сфокусовано на стабільній роботі Центрального банку, що є дуже і дуже важливим для економіки нашої держави, для більш-менш стабільного якогось просування. Не будемо казати вже про якийсь розвиток. Тому я знову ж таки підкреслюю це і повторюю, що саме із цих причин кандидатура пана Якова Смолія найбільше прийнятна. Пане Євгене, ну і ще хотілося попросити вас прокоментувати інформацію, власне, як звітують у Міністерстві фінансів України, державний борг України у січні скоротився на 0,26%. Мало це чи багато, про що це свідчить? Це поточний показник, навряд чи можна робити такі важливі висновки. Щодо тенденції, це добре, коли борг зменшується. І, по-перше, і що є головне? Головне є те, що борг обслуговується. Це означає, що є підстави для того, щоб економіка продовжувала, ну скажімо, знаходитись хоча б в стабільному стані. Те, що вона не відновлюється і не розвивається, тут цілий комплекс питань. А саме це питання, воно є позитивним. Пане Євгене, дуже дякую вам, що ви знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Євген Невмержицький, економічний експерт, був з нами наживо телефоном. Говорили, власне, про майбутнє призначення голови Національного банку України і про ті процеси, власне, економічні, які відбуваються нині у нашій державі. Власне, нагадаємо, що розпочався сьогодні у вівторок пленарний тиждень парламенту, власне, і народні депутати, зокрема, перейшли вже до питання, до якого вже довго чекали, власне, включили до порядку денного законопроект щодо антикорупційного суду.
Власне, президентський законопроект, наскільки ми розуміємо, будуть розглядати парламентарії у першу чергу, попри те, що існують ще також альтернативні депутатські. Власне, за те, щоб власне це рішення проголосувало 235 народних депутатів, і власне депутати доручили вже профільному комітету підготувати до розгляду вказаний законопроект. Власне, я нагадаю, що ухвалення цього законопроекту про антикорупційний суд вимагають від України міжнародні інституції, такі як Міжнародний валютний фонд України. Утім, тривалий час відповідний законопроект не вдавалося включити до порядку денного. Ну, власне, народні депутати сьогодні впоралися із цією задачею. Ми продовжуємо говорити про актуальні події в Україні та світі. Зараз з нами на зв'язку кандидат філософських наук, політолог Олександра Шмеділова разом із нами. Пані Олександро, доброго вечора. Чи чуєте нас? Вітаю вас, так чую. Пані Олександро, власне, хотілося б почути вашу оцінку того, що зрештою довго не могли цього зробити, але депутати внесли до порядку денного законопроект про антикорупційний суд. Чому, як гадаєте, сьогодні стало на це голосів і коли, зрештою, цей процес вже завершиться голосуванням у сесійній залі? Прошу. Для початку треба розуміти, що буде внесено до порядку денного цей законопроект. Потім підтримували представники як президентської фракції БПП і говорили, що так і буде. Поробій, в принципі, це анонсував. Ну і таким чином можна було зробити висновок, що, в принципі, домовились. Домовились не тільки всередині коаліційних депутатських там сил, і це важливо в перемовинах з МВФ, тому вирішили все ж таки на цей крок піти. Але це ще початок, скажімо так, боротьби. Найцікавіше почнеться, коли це буде друге читання. Чого чекати від другого читання, пані Олександро, як гадаєте? Це голосування буде предметом політичних домовленостей? Хтось чим буде шукати якихось, знаєте, точок дотику для того, щоб проголосувати цей законопроект зрештою? Насправді треба подивитися, в якому вигляді сито, фільтр пройде комітетську роботу, що там буде зроблено, чи будуть враховані усі побажання і висновки Венеціанської комісії, тому що ви знаєте, що там будуть досить негативні відгуки. Не перша спроба знайти спільний знаменник з Заходом. Головне, щоб не було так, що під виглядом начебто поступок Заходу все одно будуть протягувати ту позицію, яка більше вигідна і яка більше підходить президентові. Все залежить від того, наскільки реально підуть на поступки перед західними партнерами, колективними. Тут і Європейський Союз, тут і МВФ. Згадайте, нещодавно навіть висловилася з цього питання Вікторія Нуланд, коли давала велике інтерв'ю для Deutsche Welle. Тобто колективному Заходу, назвемо це так. Якщо підуть на ці поступки і вирішать все ж таки не тільки продемонструвати певний поступ, знаєте, тому що сьогоднішній день це лише одна з точок фіксації, щоб показати Заходу, що щось робиться. А реально можна буде зрозуміти, що саме готові пропустити крізь парламент вже далі. А на сьогоднішній день це прогнозувати важко, треба подивитися, що будуть робити в комітеті. Пані Олександре, ну і власне ми вже розпочинали говорити про призначення голови Нацбанку і власне говорили так само про персону Якова Смолія. Чому зрештою так довго знову ж таки триває процес зі звітом Валерії Гонтаревої у парламенті? Як гадаєте, коли він може відбутися і власне про що вона розповість нардепам у сесійній залі? Взагалі треба сказати, чи відбудеться він. Тому що за логікою насправді не можна відпускати діючу голову Нацбанку без звітності. Але ми бачимо, що останнім часом є пагубна тенденція не звітувати за свою діяльність. І тут поспіхом можуть піти на таку, тому що вже говорили, що в принципі кулуарами вже ходить така вістка, що в принципі Гонтарева може і не звітувати. Це неправильно, але це можливо. Другий момент, насправді, це все відклали на четвер, і майже весь день буде, скажімо так,
головною топ-темою буде ситуація навколо Нацбанку. Це так само одна з тем важлива для перемовин з МВФ, тому що саме від підпису голови Нацбанку залежить документально затверджені обіцянки. Ще цікаво подивитися третій пункт, який я неодноразово у вас в ефірах говорила, це тарифна політика. І ось тут важливим таким маркером була сьогоднішня заява прем'єр-міністра, який зазначив, що буде приймати участь у виборчому процесі. А це говорить, що в принципі зараз Володимир Борисович торгується, і він не готовий впроваджувати ту тарифну політику, яку йому нав'язують, скажімо так, це підвищення тарифної політики. Він все ж таки зазначав, що він не піде на підвищення. І це може бути певним таким моментом для політичної кризи всередині. Тобто прем'єр може все ж таки, він зараз стоїть перед вибором, підвищувати чи не підвищувати тарифи. Зараз це не предмет розгляду безпосередньо всередині парламенту, але це факти, які впливають на прийняття рішень. Тому я думаю, що так як по тарифній політиці зрозумілості мало, то будуть демонструвати ось той фланг, який можна. Це антикорупційний суд і НБУ. Пані Олександро, наскільки персона Якова Смолія, на вашу думку, є вдалою кандидатурою для того, щоб обійняти цю посаду? Розумієте, Яков Смолій робить всю роботу як титульну, так і брудну вже довгий час в статусі виконуючого обов'язків. Принципово нічого не зміниться. Він вже і так стоїть на чолі Нацбанку, треба пройти формальну процедуру призначення. Тому що в статусі ІО, я ж кажу, підпис на паперах не ставиться. Тому треба відпустити пані Гонтареву, яка знаходиться в затяжній відпустці, і треба його призначити. Єдине, що я сподіваюся, що не буде це рішення прийнято поспіхом, знаєте, на скору руку. Тому що так завжди поспішають, що можуть упустити принципово важливі речі. А я думаю, що прозвітувати очільниця Нацбанку мусить просто. Цього треба вимагати. Окрім питання призначення голови Національного банку України, у депутатів кадрових питань назбиралося немало. Зокрема, склад Центральної виборчої комісії, питання омбудсмена. Як гадаєте, коли постане у парламенті, власне, кадрові питання, коли почнуть вирішувати парламентарії? По ЦВК на сьогоднішній момент насправді залишається багато невизначеності. Головна інтрига – це чи дозволять все ж таки представникам опозиційного блоку надати свої кандидатури. Тому що ви знаєте, що пішли на поступки Батьківщині, а ось з опозиційним блоком не зрозуміло. Ірина Луценко говорила, що начебто готові, щоб були представлені, скажімо, представники від усіх фракцій. Але там є певна така маніпуляція, тому що вакантних позицій 13, а претендентів може бути більше, ніж 13. Тобто це буде такий конкурс зі стільцями на весіллі, знаєте, хто встиг, то встиг. І треба розуміти, що ЦВК займе тривалий час голосування, тому що там 13 кандидатур, і за кожну будуть голосувати поіменно, окремо. Тобто це певний день для голосування буде виділений на це. Можливо, це вже, це точно не на цьому тижні. Тому що, в принципі, коли ми дивилися в понеділок Погоджувальну раду, подивилися, що ці питання відстрочено і відкладено. Тому надалі подивимося, як руки дійдуть. Це залежить від ефективної роботи на цьому тижні. Ну, власне, і не тільки про те, що відбувається у парламенті, а і те, що відбувається біля стін Верховної Ради. Хотілося б запитати у вас, пані Олександро, власне, сутички, нагадаю, сьогодні відбулися під час ранкового пленарного засідання парламенту, власне, між правоохоронцями та мітингувальниками, які наразі перебувають на площі Конституції перед парламентом. Чому, пані Олександро, як гадаєте, сьогодні активізувалися ось такі настрої біля Ради? Перше, треба розуміти, що пленарний день. Завжди, коли депутати під куполом знаходяться, підвищується градус протистояння перед Верховною Радою або повз, або поряд в різних моментах. Тобто, скажімо, інформаційний інтерес підвищений до Ради, багато журналістів і зазвичай мітингуючі, пікетувальники підгадують так дати своїх протестних акцій саме під час роботи Ради, не просто там в комітетах або ще якось, саме в ті дні, коли вони
знаходяться в сесійній залі. Це один з прогнозованих моментів. Другий момент, треба розуміти, що з підвищенням градусу в країні і в сесійній залі в тому числі буде підвищуватися градус і на вулиці, протестний градус. Тому будь-які заворушення можуть відбуватися, тому що по опозиції можуть бути, знаєте, контроверсійними такими. І це треба враховувати. І тут треба, щоб в нас вчасно наводився порядок, щоб цього не допускалося. Тому що багато акцій анонсовано, і на них потрібно отримувати дозвіл. Тому міська влада, і правоохоронні органи, вони зазвичай попереджені. І вони мають розуміти, що краще не зіштовхувати, скажімо так, протестувальників між собою. Пані Олександро, ну і, власне, останнє питання, що для вас хотілося б ваш коментар почути. Власне, Петро Порошенко завтра проведе велику прес-конференцію, власне, на тему «Виклики 2018». Власне, про це інформують у адміністрації Петра Порошенка. Як гадаєте, про що найбільше будуть питати у президента журналісти і що нового ми можемо від нього почути? Ну, давайте розуміти, що президент, в принципі, таку велику прес-конференцію проводить десь раз на рік, не частіше. В дуже поодиноких випадках може таких прес-конференцій великих бути там за рік близько 2. Останні показали, що це буде добре спланований, добре, скажімо так, прогнозований такий театр, знаєте, з багатьма репетиціями. Навряд чи там будуть якісь гострі питання або щось, скажімо, неконтрольоване. Президент рухається за логікою теплої ванни, знаєте, тільки зручні питання, тільки від зрозумілих журналістів, мінімум непередбачуваних моментів. Це не означає, що їх не буде, або не буде певних провокацій, або ще чогось. Скоріше за все будуть там заходи безпеки, як це відбувається останнім часом, тому що ми бачили, як все, що навколо президента відбувається, там потрібні підвищені заходи безпеки. А ось щодо питань, скоріш за все, він буде намагатися показати себе якомога в кращому світлі, в комфортному для нього тематичному полі, не будуть забігати в якісь незручні питання, а якщо вони будуть з'являтися, він просто їх буде ігнорувати. Пані Олександро, дуже дякуємо вам, що ви знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Політичний експерт Олександра Решмеділова була з нами на прямому зв'язку телефоном. А, власне, я рада вітати у студії нашого гостя. Це Максим Нефьодов, перший заступник міністра економічного розвитку і торгівлі України. Пане Максиме, доброго вечора. Доброго вечора. Власне, поки маємо ще часу нашого ефірного, будемо говорити про багато чого і швидко, якщо дозволите. Власне, хотілося б спершу, знаєте, розставити крапки над і от цією історією, там, вашою відставкою, чи ось, скажімо, цією інформацією, яка довкола вашої персони лунала останнім часом, власне, хотілося б от з перших вуст почути, чи збираєтеся залишатися на посаді, чому раніше говорили про відставку, чи не збираєтеся йти, і, власне, чому от ви стали таким, знаєте, об'єктом для якихось, скажімо, таких контроверсійних заяв зараз? Ну, я, звичайно, з повагою ставлюся до права народних депутатів робити політичні заяви і вимагати відставок або покарань і так далі. І так само з повагою ставлюся до подібних бажань з боку пана Галасюка. Ну, я зі свого боку точно збираюся продовжувати боротьбу і розвиток Прозоро. Точно не для цього стільки багато людей і волонтерів, і активістів, і держслужбовців, які приєдналися до реформи, працювали над цим проектом для того, аби просто його кинути через те, що хтось зробив якусь прес-конференцію. Тобто ви плануєте працювати, продовжувати свою діяльність у міністерстві надалі? Поки що точно нікуди не йду. Поки що не йдете. Добре. Тоді ще питання такого, власне,
характеру, я хотіла б вашу почути позицію щодо ухваленого закону про приватизацію державних підприємств. Власне, наскільки це є ефективним механізмом, тому що коли прем'єр представляв законопроект у парламенті, він говорив про те, що це не тільки інвестиції, так, вхід інвестицій в Україну, а це і ще допоможе, власне, боротьбі з корупцією. Як гадаєте, чому допоможе приватизація держпідприємств? Наскільки це... Ну, звичайно, я вітаю закон про приватизацію. Власне кажучи, ми ж є і розробниками, наша команда цього законопроекту, значних його частин. Тому я справді радий і вдячний Верховній Раді, депутатам всіх фракцій, і позафракційним, які підтримали цей проект. Його він справді дістав досить визначну підтримку. Стосовно того, для чого це потрібно, ну, в першу чергу, це справді антикорупційні заходи, тому що ми ледь не кожного дня чуємо про проблеми, пов'язані з державними підприємствами. Популісти роками обіцяють нам, що ми можемо навести лад з 3500 державних підприємств. Для мене це виглядає, ну, якось трохи сюрреалістично. Навіть якщо кожен міністр буде приділяти годину на день одну годину підприємству, вибачте, ну це, ну, що можна за одну годину виправити в Укрзалізниці, чи Нафтогазі, там, чи Укренерго і так далі, то кожен політик буде працювати, щось ми рахували, 27 годин на добу. Просто тому, що їх 3500. Я не вірю, що ми можемо поставити на кожного чесного наглядача. Я не вірю, що у нас є можливості, як у держави, інвестувати в кожне з них, тому що ресурси завжди обмежені, і краще ці ресурси направити на оборону, на реформу медицини, на реформу освіти, але точно не для того, аби інвестувати в об'єкти нерухомості, в державні цирки чи в якісь інші подібні об'єкти. Тому приватизація тут дуже важливий елемент боротьби з корупцією, тому що ми просто викидаємо ось це поле державних підприємств, з яких, ну, чесно кажучи, просто до них є якась наркотична залежність у частини казнокрадів. І друге велике досягнення – це те, що велика можливість для економічного стрибка. Тому що для того, аби Україна розвивалася, їй в першу чергу потрібні інвестиції. Ми не можемо розраховувати на дуже значне зростання населення. У нас такі ж демографічні тренди, як в розвинених країнах. Навряд чи ми зможемо за один рік суттєво змінити рівень технологій. У нас залишаються лише два елементи для зростання. Це чистий експорт, тому Міністерство економіки працює над експортною стратегією, над її реалізацією. І друге – це інвестиції. Куди можна залучати інвестиції? Один із найголовніших, найочевидніших елементів – це державні підприємства. Кожен українець знає, що вони в середньому працюють погано, на них застаріли обладнання і так далі. Якщо ми підтягнемо їх хоча б до середнього рівня, ну це вже буде великий крок вперед. Ви бачите цього потенційного інвестора? Хто це може бути? Це іноземці? Це і українські інвестори, і іноземці. І, власне, інвестиції в Україні зростають вже третій рік поспіль, як внутрішні, так і зовнішні. Наприклад, ми продаємо дуже багато схожих активів через платформу ProZorro.Продажі, власне, яка продає активи банків, що збанкрутували. Це ж те ж саме, власне кажучи, що і державні активи. Це якісь ділянки землі, це якась нерухомість, це якісь підприємства, часто в поганому стані, ну тому що якби вони в гарному стані, напевно, ці банки не збанкрутували, у них не було проблем з поверненням коштів вкладників. І тут ми показуємо високу ефективність. Ми продали такого майна вже більше, ніж на 6,5 мільярдів гривень. Тому ми абсолютно переконані, що попит на ці активи є. Головне – організувати процес прозоро. Тому що коли кажуть, що немає інвесторів, це, вибачте, ну таке трохи лукавство. Звичайно, якщо організовувати процес погано, якщо організовувати його нечесно, якщо організовувати так, що інвестори не вірять цьому процесу, якщо не давати їм можливості ознайомитися з підприємством, якщо не давати їм нормальних інформаційних матеріалів, то да, потім тільки можна розводити руками і казати, ну бачите, ніхто ж не прийшов на конкурс. Але дивіться, от у тому переліку підприємств, які, власне, фонд держмайна оприлюднив, що вже готують до приватизації, є, зокрема, низка обленерго. От поясніть, будь ласка, якщо, до прикладу, обленерго буде приватизоване, як тоді буде відбуватися регуляція цін, тарифів? Тобто, чи не потягнеться за собою, знаєте, ось такі якісь підвищення цін для населення абсолютно хаотичне? У нас 90% всіх обленерго є приватними. І ті декілька, які залишилися в власності держави, чесно кажучи, не грають тут ніякої суттєвої ролі. У них є абсолютно таке ж саме регулювання, як у будь-якої приватної і державної компанії з дистриб'юції електроенергії. У них є єдиний регулятор НКРЕКП. Тому тут від зміни форми власності особливо нічого не відбудеться. Що
важливо саме в контексті обленерго, це, звичайно, не допустити монополізації. Тому що, звичайно, ми не хочемо, аби на цьому ринку був створений лише один глобальний гравець, який справді, ну, ми всі розуміємо, якщо у нас є один постачальник, як правило, це призводить до проблеми з якістю. Ну, можна згадати, наприклад, той же самий Укртелеком. Там ще років 10-12 тому були черги на отримання телефону. Телефон – це був якийсь там ознака якості, квартири продавалися, писали квартира з телефоном. Тому що, ну, був один гравець, да, і він чомусь не справлявся з попитом. Після цього з'явилося гравців багато, приватних, мобільних операторів і так далі. І тепер, ну, телефон можна поставити дуже швидко, і це стало з предмету якоїсь розкоші, ну, просто там, ну, у кожного є телефон. У нас номерів в Україні більше, ніж людей в 1,5 рази. Тобто це означає по статистиці, що багатьох людей багато телефонів. Те ж саме стосується і будь-якого іншого ринку. Тому, звичайно, тут дуже важлива роль антимонопольного комітету як регулятора, який має слідкувати. Він дає погодження на кожну велику угоду, і, відповідно, він має слідкувати, щоб у сфері дистрибуції електроенергії, чи хімічної промисловості, чи машинобудівної промисловості не створювалася монополія. Це окреме завдання, і, звичайно, воно в законі передбачено. Фонду держмайна, на вашу думку, потрібне перезавантаження цій структурі і чому? Ну, у нас, коли кажуть про перезавантаження, чомусь завжди кажуть про особистості. Іванова на Петрова, а Петрова треба змінити на Сідорова, і тоді у нас буде щастя. Насправді, фонд держмайна, так само, як і будь-яка структура, і Кабінет міністрів, і адміністрація президента, і Верховна Рада, звичайно, потерпає від класичних проблем державної служби. Державна служба не дуже конкурентоздатна в конкуренції за таланти. Ну, мало хто мріє працювати державним службовцем. Державна служба в середньому платить гроші, які менші, ніж ринкові за аналогічні посади. Державна служба доволі бюрократизована і побудована часто без чіткого розуміння місії, взагалі для чого створений той чи інший орган. Тому зрозуміло, коли ми кажемо про фонд держмайна, як і про будь-яку іншу структуру, звичайно, вона потребує змін. Звичайно, фонд держмайна створювався в 90-х роках, коли ідеологія була зовсім іншою, і коли, власне кажучи, і перелік об'єктів в управлінні був зовсім інший. І наразі, звичайно, ми агітуємо за те, аби фонд держмайна розділив свою діяльність. Це не обов'язково означає, що треба створювати якісь нові органи, але це означає, що мають бути ті люди, які направлені на продаж об'єктів, і ті люди, які займаються їх управлінням. І не має бути між ними конфлікту інтересів. Бо якщо ти людині, яка 20 років управляє заводом, скажеш, а давай ти тепер його зараз продаси, ну, напевне, є ризик, да, що хтось не захоче цього робити. Щодо системи Прозоро, які ви бачите прогалини у системі, що було виправлено, власне, з того моменту, як система почала працювати, і скільки вдалося коштів, власне, заощадити з моменту початку роботи цієї системи? Ну, тут не зовсім коректно говорити про прогалини. Система Прозоро не є якимось продуктом, як, не знаю, як Офіс чи якась, не знаю, аплікація для телефону. Ви його поставили, покористувалися, потім виявилося, ні, щось працює не так. Прозоро, як і система електронних закупівель, є лише одним із багатьох елементів реформи, яку ми робимо, разом з професіоналізацією закупівель, разом із створенням центральних закупівельних організацій, побудови ризик-менеджменту, нової системи освіти закупівельників, багатьма іншими факторами. І, звичайно, ця реформа, вона розтягнута на багато років. Тобто, коли ми скажемо, що ми запустили електронні закупівлі, да, це класно, але ми постійно їх вдосконалюємо. Ми вводимо туди нові процедури, тому що ми, зрозуміло, почали з найпростіших закупівель, з харчування, палива і так далі. Тепер ми йдемо до більш спеціалізованих, більш складних. Можливо, ви чули, що лише кілька тижнів тому Укрзалізниця оголосила перші закупівлі по формулі. Це складна закупівля, коли ціна товару не формується просто, щось коштує 100 гривень, чи 20 гривень, чи 5 гривень. А коли робиться якась формула з прив'язкою до індекса цін, відповідно, змінюється індекс цін на паливо, змінюється ціна, по якій Укрзалізниця закуповує паливо і так далі. Ми такі процедури додаємо постійно, ми займаємося, крім цього, інтеграцією з державними реєстрами. Тобто ми хочемо, аби ми рухалися в повністю безпаперову систему, не подавали взагалі жодних довідок, навіть в електронній формі, тому що, зрозуміло, довідка – це і складно, і плюс якийсь є завжди суб'єктивізм в цьому процесі. Ми рухаємося в побудові електронного ризик-менеджменту. Ми тут будемо першою країною в світі, де кожен тендер буде автоматично перевірятися за певними критеріями. Завжди є нарікання на те, що наша правоохоронна система, вона недосконала, вона не догледіла або спеціально кудись не дивилася.
і так далі. Тому ми хочемо, аби принаймні першу ланку оборони, так би мовити, робила сама система. Вона перевіряє кожен тендер за багатьма десятками критеріїв і каже, ну тут наче все більш-менш, а тут якось схоже на червоний прапорець, тому давайте відправимо його, наприклад, в Державну аудиторську службу, вони подивляться, чи справді там є якесь порушення. Тому цей процес, він іде і він буде рухатись. І також зрозуміло, що так само, як розвиваємося ми, на жаль, так само розвиваються і люди, які чинять нам спротив. Коли ми кажемо про корупцію в публічних закупівлях, це ж не якась така пасивна річ, ось вона існує, а ми так лопатою, знаємо, так вигрібаємо всі проблеми. Ці люди намагаються всіляко вставити палки в колеса, у них так само є якісь там інтелектуальні центри, як би там все зламати або знайти якусь шпаринку і так далі. Тому ми тут завжди маємо йти на крок попереду, і тому роботи у нас досить багато. Але, в принципі, результати, які є, я думаю, що вони точно демонструють, що ми крокуємо вперед. Я б тут не стільки концентрувався на економії, як такій, це важливий показник, але врешті-решт він має суттєво впасти, я маю на увазі, у відсотка до закупівлі, тому що наша ж мета – це порізати ось ці роздуті бюджети, не роздувати їх далі, а навпаки досягти, власне, такої ситуації, коли бюджети якось співвідносяться з ринком і суттєвої економії просто бути не може, і можливості там суттєво зависити ціну теж не може. Але ми дуже радіємо з того, коли у нас зростає кількість учасників закупівель, це означає, що бізнес вірить державі, що бізнес приходить в тендери, збільшується конкуренція, власне, і штовхає ціни вниз, якість вгору і так далі. То, зрештою, чи може система ProZorro повністю нівелювати корупційні ризики? Повністю нівелювати корупційні ризики в закупівлях або взагалі в розпорядженні майном неможливо, на жаль, в будь-якій країні. Євросоюз теж кожного року оприлюднює звіт про проблеми в закупівлях. Якщо ви подивитесь на самі ці проблеми, вони абсолютно ідентичні українським. Тобто питання ж не в тому, що хтось вигадав якесь нове порушення чи нову можливість вкрасти. Питання лише в відсотку таких закупівель. Да, крадуть і в великих супермаркетах, і, на жаль, і там десь гаманець можуть витягнути і там на площі, коли там на концерті, коли є багато людей. Питання, наскільки це розповсюджено. Якщо це абсолютно поодинокі випадки, то з ними може боротися правоохоронна система і справді хапати за руки хабарників і збуджувати кримінальні справи і тягнути їх в тюрму. Якщо ми розуміємо, що у нас проблеми в кожній п'ятій чи в кожній четвертій закупівлі, то просто нам ніколи не вистачить тюрем для такої кількості хабарменів. І я думаю, що ми, принаймні, точно на півшляху до перемоги. Тобто ми суттєво знизили ось цю корупційну маржу, вона точно ще нулі, точно боротьба триває, тобто не треба мати ілюзії, що там завдяки прийняттю окремого закону чи завдяки там якоїсь одному геніальному рішенню можна повністю побороти бажання десятків тисяч людей жити дорого, красиво і яскраво. Але ми точно рухаємося вперед в цьому напрямку. І наша мета – це довести втрати в закупівлях до середньоєвропейського рівня, коли вони складають десь 4-5%. Щодо, власне, нарікань на систему ProZorro, от знаєте, пишуть щодо того, що ProZorro не допускає внесення грошової застави учасниками торгів і, власне, що без застави, власне, таким чином працює корупційний механізм. Ваш коментар з цього? Звичайно, система ProZorro допускає гарантії в тендерах, які можуть бути або в грошовій формі, або в формі електронних гарантій. Звичайно, цей механізм працює, і насправді ми всіляко агітуємо, аби цей механізм використовували більше. Тому що коли нас питають, а як же застрахуватися від участі фірм-метеликів чи фірм, які не можуть виконати там контракт і так далі. І тут існує такий класичний, як називаю, пострадянський підхід. Треба поділити всі фірми на гарні і погані. Ось ми з вами вирішимо, чи ми, чи міністр, чи правоохоронна система, хтось вирішить. Іванов гарний постачальник, а Петров поганий постачальник. Звичайно, ця ідея, вона якось так попахує Радянським Союзом, якимись обраними, призначеними постачальниками, які, начебто, буцімто тільки вони можуть виконувати ці роботи. Ринкова економіка працює не так. Ринкова економіка виходить з того, що будь-який бізнес, будь-яка людина без конкуренції, без альтернативи, вона ліниться і вона починає працювати, на жаль, часто не дуже добре. Тому ми виступаємо саме за те, аби в торгах була максимальна конкуренція, аби вони були онлайн, аби кожна людина могла за ними слідкувати, перемагав найкращий. А якраз гарантією виконання того ж самого контракту може бути або сума грошей, яка заморожена на рахунку, або механізм постоплати зі сторони держави, коли держава платить лише по факту виконаних робіт, а не дає передплату, або ж електронні банки
банківських гарантій, які, власне, банки і видають. Пане Максиме, я вам дуже дякую за нашу розмову, за те, що завітали до нашої студії. Максим Нефьодов, перший заступник міністра економічного розвитку і торгівлі України, був гостем цієї ефірної години. За 5 хвилин традиційно прямий ефір телеканалу АТР продовжить «Заман» у викладі Софії Абляєвої. Програма «Акшам» зовсім скоро, за півгодини повернеться до цієї студії. Залишайтеся із АТР.